Як зробити найбажанішу укладку всіх дівчат без Dyson? Для цього нам потрібен мультистайлер від Sue Store. Спочатку підсушуємо вологе волосся. Я вперше бачу змішаний режим сушіння, завдяки якому гаряче повітря не встигає пошкодити структуру волосся. Далі брашем додаємо об'єму і переходимо до накрутки. В комплекті є дві насадки для їх створення. Хочу одразу відмітити кнопку Cool Shot. Це холодне повітря, яке допомагає швидше закріпити форму волосся після впливу гарячого повітря. Це дозволяє створити тривалішу укладку без потреби додатково використовувати багато фіксуючих засобів. В мене на таку укладку разом із сушінням йде 15 хвилин, а компліменти та запитання оточуючих, як ти зробила такі кудри, ви гарантовано будете отримувати протягом дня. Як вам результат?